На справжню джазову столицю України цими вихідними перетворився Херсон. 20 найталановитіших вихованців музичних шкіл обласного центру взяли участь у фестивалі «У джазі тільки діти». І не лише виступили на одній сцені, а й черговий раз довели – таврійська земля талантами дуже багато. Творчий захід під назвою «У джазі тільки діти» – це єдиний такого роду фестиваль. Тож його учасники, зізнаються, готувалися наполегливо та ретельно. Для мене сьогодні огромний праздник. Я обожаю джаз. С первых дней, с первых уроков я играю джаз. И первый мой конкурс тоже был джазовый. Я подготовился к выступлению с песней «Hallelujah, I just love your soul» и Рэй Чарльзом. И пришел просто порадовать всех, которые будут сегодня в зале. Я ожидаю сегодня расслабиться, услышать что-то новое и сам сыграть, конечно же. Сначала мне казалось, что это сложно, но потом я выучила это и очень легко. Серед учасників концертної програми «У джазі тільки діти» вже відомі херсонцям зірочки. Учасники нашого телефестивалю «Таврійська зірка». Це вже справжні професіонали своєї справи. Проте і вони розповідають, виконувати легендарні композиції в супроводі джаз-бенду – це великий успіх для кожного. Я на такій сцені вже не вперше, але для мене це теж огромний опыт, ведь опыт с оркестром – это всегда что-то прекрасное, что-то такое атмосферное, объемное, ведь каждая репетиция проходит в таком радостном настроении, мы пытаемся показаться все более с лучшей стороны, мы репетируем, усовершенствуемся. И, конечно же, для меня очень приятно работать с столь профессиональными людьми в этой сфере. Я первый раз выступаю с оркестром и пою джаз. Я хочу зрителям подарить много радости и позитива. И хочу, чтобы у меня, конечно же, все-все получилось. Організатори фестивалю «У джазі тільки діти» зізнаються, намагалися створити всі належні умови для учасників фестивалю. Тож мають надію, що цей захід вже недовзі стане традиційним. Детки наших музыкальных школ принимают участие во многих мероприятиях. Также они играют, поют, вот есть такая традиция, с камерным оркестром. Но с профессиональным оркестром бенда вот, у нас это возникло как бы идея впервые. В этом проекте принимают детки, которые уже участвовали в Таврійській зірці и которые будут участвовать. Серед шанувальників джазової музики можна побачити чимало відомих херсонців, які теж не приховують своїх емоцій та розповідають, програма була просто неперевершена. На Херсонщині живе більше, ніж 100 національностей. І, безумовно, вони одна одну збагачують. На Херсонщині дуже унікальна природа. У нас мирно вживаються моря, сама велика річка України і сама велика пустеля в Європі. І все це живе в тандемі, збагачуючи одне одного. Можливо, через це на Херсонщині так багато талановитих людей. Таке мероприятие, такий фестиваль проводиться вперше, ну не тільки в нашому місті. Такого фестивалю не було проведено в Україні. Ми хочемо от сьогодні, в перший раз, це все побачити. Я думаю, всі присутствуючі отримають удовольствие. Так протягом 2 годин юні херсонці дивували неймовірним виконанням найвідоміших джазових хітів. А кожен виступ зала зустрічала бурхливими емоціями. По закінченню заходу всі учасники отримали нагороди від організаторів фестивалю.